Добрий вечір, ми знову зустрічаємося з мером, і він відповідає на ваше запитання. Більше 500 запитань ви задали у попередніх програмах тільки у цьому році. І от ще декілька. Скільки генераторів передали місту і чи можна для кожного будинку його передати? До міста передали менше 10 генераторів, тому на будинки точно не вистачить. Переважна більшість з них встановлена в наших навчальних закладах для забезпечення укриттів. І вони будуть використовуватись також для пунктів незламності. Ми чекаємо ще генератори, ми їх і купуємо, і замовили, але генератор в Україні сьогодні – це як ковідна маска на початку ковіда. Дорого і купити нема де. Єдине те, що я вже анонсував, і воно рухається достатньо швидко, великий генератор для тепломережі, для нашої котельні, він в процесі оформлення і найближчим часом, я думаю, тиждень-два він буде в Славутищі, і це ще одна така безпекова складова для нашого теплопостачання. Де всі ті буржуйки, які закупили на місто на величезну суму? І покажіть наглядно, скільки їх прийшло і де вони зараз ховаються. Одно вони на складі, ми їх отримали, першу партію більше 30 штук вже привезли із 100. 50, що ми замовляли. Ну, величезна сума все відносно. Я вважаю, ми за достатньо помірні ціни купили ці буржуйки. Вони також будуть використовуватись в пунктах незламності. Будуть там в постійному користуванні декілька штук. Всі інші будуть на складі для того, щоб ми протягом 2-3 годин могли їх роздати людям у випадку необхідності приготування їжі прямо серед неба або в інший спосіб, якщо така необхідність виникне. Сподіваюся, що вони пролежать на складі довготривалий час, ми їх використовувати не будемо. Але вони є, ви можете їх відзняти і показати нашим славутичанам, як вони виглядають і де вони зберігаються. Так само, як і дрова є для них, тому тут можемо почувати себе спокійно, скільки це можливо, але треба розуміти, що це буде ситуація суцільного стресу і просто повного колапсу. Де зараз подарований волонтерами Starlink? Чи можна встановити його десь на центральній площі, щоб люди могли підключатись? Або Starlink встановити десь ще в доступному місті? Бо Wi-Fi у парку не працює, коли нема освітлення. Starlink встановлений, він працює в ДК «Енергії» в коворкінгу для студентів. Інколи його використовує наша ДФТГ для того, щоб мати зв'язок, тренувати польоти на дронах. Тобто він активно використовується. Єдине, хочу повідомити славутичан, що подарунок від волонтерів, ми їм за це дуже дякуємо, але його утримання теж потребує коштів, і ваш покірний слуга щомісячно сплачує за нього власні кошти для того, щоб він працював для міста. Чому досі не проведені ремонтні роботи у підвалах багатоквартирних будинків, де люди використовують їх як сховища, а саме на розетки, наявність освітлення, рукомийників, унітази. Треба розуміти, що наші житлові будинки, вони наші, це наша приватна власність. І навіть якщо ми його використовуємо як укриття цей підвал, то, мабуть, і подбати про це ми маємо, або звернутися до управляючої компанії. В нас є програма допомоги, але разом з тим тут люди повинні для себе більше обладнати зручності. Ми приділяємо увагу саме школам, дитячим садкам, централізованим сховищам, там, де ми за них несемо повну відповідальність. Співвласники такі самі відповідальні особи за своє укриття, як і влада. Тому тут має бути симбіоз роботи. Я знаю, що в деяких будинках це зробили. Зробили лавочки, зробили зручності, зробили розетки. Ми готові допомагати, але треба ініціатива, а не просто питання в ефір. Є управляюча компанія, є відповідальність за будинок. Зверніться, скажіть, у нас є така ініціатива, ми отак і так хочемо зробити разом. І ми тоді допоможемо обов'язково. Чому під час війни дитячий майданчик вартістю 500 тисяч важніше, аніж безпека людей? 9 місяців війни. Можна було б вже і відремонтувати підвали у всіх будівлях. Бо дитячий майданчик, ну, по-перше, він був запланований ще в минулому році, ми просто не викреслили ці витрати з нашої роботи, бо насправді ці кошти в нас є. І дитячий майданчик для всіх, і це справді відповідальність влади, для того, щоб там теж була безпека. Якщо ми кажемо про дитячий майданчик, ті батьки з дітьми, які його відвідували, вони можуть підтвердити, що він був небезпечний.
він був в аварійному фактично стані. Тому було рішення саме таке продовжити все-таки план його ремонту, і ми це робимо в цьому році. Якщо ми повертаємось до житлових будинків, то це наша приватна власність, і ми маємо про неї дбати самостійно. Так, це можливо за допомогою влади, але за нашою ініціативою і з нашою участю. Що зробив лично пан Фомічов, щоб припинити псування наших доріг пісковозами, дачними кооперативами, дороги Славутича, дороги до Чернігова? Покажіть наглядно всі документації, які свідчать про вашу роботу, і питались ви вирішити цю проблему? Ну, мабуть, залишилось пану Фомічову лягти особисто на дорогу, щоб пісковози не їздили. Це той крок, який я ще точно не зробив. Може так, може саме автор питання про це мріє. Якщо автора питання є якісь координати, ми готові направити копії всієї переписки, яку ми звертались до Національної поліції, до служби автомобільних доріг про ваговий контроль, про обмеження руху по цим дорогам. Були комісії відповідні, які приїздили до Славутича з Києва. Але результат такий, як є. Заборонити ми юридично не можемо. Обмежити по вазі знаки встановити можемо, але вагу заміряє служба відповідна Державтоінспекція, засада, як вона правильно називається, тільки вони мають таке право. Навіть купити ваги, які в нас, в принципі, є на нашому полігоні, і умовно можна було б для цього використовувати, ми не маємо права, це не наша функція. Нам не дозволено це робити. Тому всі кроки можемо описати, копії переписки надати, тільки треба координати заявника, який звернувся з таким питанням. Чи була ротація будинків, і якщо була, то яка саме? Те, про що я казав, що ми таку ротацію плануємо. На жаль, 23 листопада внесло свої корективи. Ми маємо набагато гірший графік відключень, коли немає аварійних, 3-6. І цей графік вносить свої корективи в роботу нашого обладнання критичної інфраструктури. В першу чергу це ЦТП і насоси по гарячій воді, тому певні переключення точно були. Вони не так пов'язані з ротацією, скільки з забезпеченням гарячою водою людей, навіть під час відключення електроенергії, щоб гаряча вода в нас залишалася, ми не хотіли її втрачати. Тому по самій ротації мені ще не доповідали, в який графік вона буде проводитись, ми обов'язково про це людей проінформуємо. Беру в роботу це питання як таке, яке потребує ще уточнення. Ну, досить странне запитання. Чи можна вимикнути світло на центральній вулиці з 17 до 20 години кожного вечора? Теоретично це можна зробити, бо в нас є система зовнішнього освітлення. Мабуть, людини немає ліхтаря і вона не може забезпечити себе таким ліхтарем. Але треба розуміти, що і ця лінія буде відключатись, і ми можемо попадати в графік відключення саме в цей період, тому сенсу в цьому ніякого не буде. А разом з тим, повідомляю, що лінії відключені виключно з метою балансування енергосистеми, економії споживання. Ми розглядаємо можливість включення пішохідних переходів. У нас їх не так багато, які безпосередньо освітлюються, їх здається 6, якщо не... То ми спробуємо ті, які в нас є, все-таки підключити і засвітити, щоб було хоч трошки комфортніше. Включати повністю зовнішнє освітлення по центральній вулиці ми не плануємо. Запитання від Поліського будинку 1. Я думаю, що це не для мера. Під'їзд 9, вже місяць практично немає інтернету. Я зв'язався з макетом. Вони відповіли, передзвоніть на прийомну, будь ласка, з'єднайтесь. Є можливість під'єднатись і щоб в вашому будинку був інтернет. Це раз, а по-друге, нема квартири. Тому це питання до вас і до макету. З'єднайтесь. Є опит праці з клієнтами, з домами і досить успішний. Традиційне запитання, де графіки, де нормальні графіки зі світлом, а не з одних і тих же квартир і домів. І не треба говорити, що не можна нічого зробити. Все можна і деякі люди роблять. Питання традиційне для всіх населених пунктів України, абсолютно. Вчора мав зустріч з головою управління «Чернігівобленерго». Тут в мене в кабінеті ми зустрічались. Та сама історія по Чернігову, та сама історія по іншим містам цього регіону. Набагато гірша історія по Київській області. Після 23-го блекаут там був набагато довший, ніж в нашому регіоні. Всім управляє «Укренерго». Це єдині енергетичні системи, яка дає команду
Ну, зараз змінилося єдиний підхід. Раніше команда була на відключення мегаватт відповідної кількості. Сьогодні команда дуже проста. На ваш регіон, умовно Чернігівобленерго, ви маєте стільки-то мегаватт. І ви в цих мегаваттах маєте маневрувати з відключеннями. Тому ще раз наголошую, жодна місцева влада не може впливати на обленерго і не має цього робити, тому що це абсолютно технічні питання, вони не політичні. Мене дуже дивує, але, на жаль, я бачу, що 80% населення країни мислить саме так, чому у сусіда горить, чому у сусіда є, а в мене нема. Роз'яснень на цю тему було вже багато, тому що сусід, можливо, буде відключений пізніше. Можливо, сусід знаходиться на тій лінії, яка живить госпіталь, яка живить критичну інфраструктуру, зв'язок, гарячу воду і все інше. Не включений сусід, тому що він ваш сусід. Ну, не включений. Так влаштовані мережі. Так є в містах, коли світиться під'їзд, освітлення в під'їзді і все. Бо так лінія проходить, бо до цієї лінії під'єднане щось дуже важливе. І це треба враховувати, і треба припинити своє відношення до того, що мене дратує, що в когось щось є. Я розумію, коли нас дратує, що в мене немає. Але в мене немає, тому що не вистачає електроенергії, тому що нашу систему розбомбили. І будуть бомбити далі. Ну, ми маємо це розуміти, що далі може бути гірше. Може бути гірше. Те, що пережила Київщина, ми ще не переживали. По 3-4 доби населені пункти були без електроенергії повністю знеструмлені. Тому ми маємо готові бути до дуже поганого сценарію і припинити свої чвари. Ну, ми ж врешті-решт українці, люди, так не можемо відноситись один до одного. Навпаки, ще раз повторю, якщо в когось є, користатись цією можливістю. Треба приготувати маленькій дитині поїсти, знайдіть тих знайомих через знайомих, до кого можна прийти. І це зробити, я впевнений, 99% не відмовлять. Ну, не відмовлять. Повторюю ще раз про ротацію, де вона можлива, ми її будемо робити для більшої справедливості. Але ще раз наголошую на тому, що енергосистема має бути збалансована, і не ми на це впливаємо. Приходили до мене люди з будинків ще тільки після 23-го, після прильотів, після блекауту. Деяка лінія залишалась більше 12 годин без електроенергії. От саме з цих будинків люди приходили, і перше питання було, чого ви нас не включили? Ми в прямому ефірі на гучномовці поспілкувалися з фахівцями з нашого електроцеху, які пояснили, що ми нічого не включаємо, не виключаємо. Не ми включаємо, виключаємо. Відмикається комірка на підстанції, це робить Чернігівобленерго як оператор, яке зобов'язане це зробити по вказівці «Укренерго». Все. Закінчився ланцюжок виконавців. Далі він не йде, він просто не існує. І люди сприйняли це як новину. Та ні, все ж ми тут переключаємо в місті. Ні. Ми лише балансуємо між своїми лініями, щоб не було перевантажень з однієї лінії на іншу. От і все. І давно в нашій рубриці не було слухів, і ось вони є. У приватних розмовах електрики у ЖКГ подейкують, що є можливість підключитись до іншої мережі, яка існує на Чорнобильській АЕС. Але вони не можуть і не хочуть їздити кожен 6 годин на перепідключення, посилаючись на те, що вони пропонували це зробити частним компаніям, але ті теж відмовились. Невже влада не може розпорядитись, щоб організувати роботу електриків так, щоб це було, ну, умовно, бо більш м'який графік? 3 на 3, 4 на 4, а не досить малокомфортний для словочан 3 на 6. Не можна подіяти на електриків з вашої точки зору? Ну, я вже частково відповів на це питання. Перше, хочу побачити геніального електрика, який знає, як це зробити. У мене десь було даже рукомілля. Супер. От дуже хотів би поспілкуватись, подивитись в очі і спитати, а яка ж це лінія від ЧАЕС? Нагадаю, що з 2000-го не генерується там електроенергія. Може заживити місто, яку треба переключати кожні 6 годин. І треба розуміти, що в нас є баланс енергосистеми країни. Так? Якщо її не вистачає, цієї електроенергії, то ви можете хоч з одного боку заходити, хоч з іншого боку. Її не вистачає. Це неможливо. Ну, неможливо набрати 10 літрів води з відра, в якому 5 літрів. Хоч з правою рукою набираєш, хоч лівою рукою набираєш. Я вже не знаю, як пояснювати. Але ще раз хочу сказати нашим словотичанам, ну, не слухайте дурниць, пліток,
Мер переключає, наші електрики можуть переключити, треба домовитись по блату, все можна зробити, всіх включають. Назвіть хоч одну особу, які щось десь переключили не так, як було раніше. Ну от, коли все це існує, чому жоден не скористався таким механізмом класним? Домовились друзі, свати, брати, куми, всі, хто завгодно. Мера електроцеха, директора ОЖКГ, керівника електроцеха, електрика врешті-решт. Дивіться, який він сюжок. Здається, поле можливостей, ну хтось же ж мав ним скористатись. Ах, ні, ніхто не скористався. А слухи є, да. Тому це більше наше бажання, що воно має так працювати. Скоріше за все, це наслідки нашого життя довготривалого саме в такій системі, коли можна домовитись. Не система працює. Не регламенти працюють, а можна домовитись. Ми уявляємо, щоб можна було домовитись на Чорнобильській АЕС або на іншій атомній електростанції щось зробити не так, як вимагають правила. Ну, це нонсенс. Про це ж ніхто не каже. Так? А в нашому повсякденному житті ми вважаємо, що це можливо. Так само, як дитячі садки, школи, теж не комфорт. Ну, теж не комфорт. Їжу приготувати не можна. Коли був графік 4-4, під нього ще можна було підлаштовуватись. Там справді можна було через дві лінії воду міняти одну іншу для того, щоб хоча б їжу готувати. Графік 3-6 не дає таких можливостей. Ну, все, не дає. Цей технічний момент відпав. Ми вчора розмовляли з Обленерго про те, що вони планують повернути графік 4-4, який більш комфортний. Хоча ми його теж сприймали дуже негативно на самому початку. Зараз а зараз всі кажуть, от до нього повернутись, це справді так. До речі, графік 6-3 чи 3-6, він не такий жорсткий в умовах Славутича, інколи ці 6 перетворюються теж на 3. Бо ми балансуємо між лініями. Не ми балансуємо, Обленерго балансує. Але я кажу ми, бо ми всі за це відповідаємо. Тому зрозуміло, що сьогоднішні наші питання про енергопостачання. Ми не задаємо питання по опаленню, бо воно є. Ми не задаємо питання по воді, бо вона є. Ми не задаємо питання по роботі магазинів, в логістиці і всьому іншому, бо воно працює. Те, що не працює, нас дуже турбує. Але треба розуміти, що ця ситуація не зміниться швидко. Вона не зміниться сьогодні, вона не зміниться через місяць, вона не зміниться навіть після Нового року, бо енергосистема постраждала дуже сильно. Дуже було б добре, щоб цього більше не відбувалося, щоб ми не втрачали обладнання. Бо обладнання дуже дороговартісне, його немає на складах, його треба виготовляти. Немає інколи навіть тих виробників, які виготовляють це обладнання, бо воно російське. Ну, як приклад, да, ми будемо звертатись до Російської Федерації, а дайте нам, будь ласка, великий трансформатор, бо ви його знищили. Ну, ми ж розуміємо, що це неможливо. Треба його шукати в інших країнах, якщо його немає в Україні. Або замінювати на інше обладнання світових європейських виробників. І це довготривалий процес. І там і кулібничество, і все, що завгодно, щоб ця мережа працювала, і перехід на понижені електромережі. Тому дуже непроста ситуація. Вона не вирішиться швидко. Ми маємо підлаштуватись під цю ситуацію. Вона під нас не підлаштується. Ну, не підлаштується. Тут її не змінить жодний мер, президент, чи голова військової адміністрації, чи керівник Обленерго. Тому що ми всі маємо єдину енергосистему. Вона не є локальна. Так, ми якісь речі локально генераторами забезпечуємо. Оце локальна енергія. Але вартість енергії з генератора в 3-4 рази дорожча, ніж комерційна в мережі. Комерційна не для населення. Якщо для населення порівнювати, це в 10 разів. В 10 разів дорожче кіловат з генератора, ніж ми маємо в мережі. Чи здатні ми замінити генераторами все споживання при такій ціні? Ну, навряд чи. Да? Ми маємо розуміти. Плюс це постійний підвіз палива. Бензин, дизель, в залежності від того, що це працює. Тому генератори – це резервне живлення на випадок критичної ситуації. Так само, як можемо повернутися в питанні пунктів незламності. У нас вже є приклади, коли люди приходять і кажуть, на мапі є пункт незламності, ми хочемо ним користуватися. То пункти незламності починають працювати в певних випадках. Це коли повний блекаут, тобто більше 24 годин, жодної електроенергії немає. Це коли відсутнє опалення, це коли відсутній зв'язок, коли відсутня вода. У нас немає цих ситуацій сьогодні. Хоча пункти незламності в Славутичі вже працюють. Вже працюють. ДК «Енергія» в нас буде такий ключовий пункт зарядки сьогодні, бо інших
причин йому працювати немає. Це каворкінг для студентів, бо там інтернет є, коли Starlink працює саме на цій локації. А коли немає, ми стараємося замінити нашими провайдерами. І там є блок зарядок від сонячної панелі до 3 годин дня, він працює достатньо активно. Не встиг підзарядитись, не зарядив свої павербенки, коли в тебе була електроенергія, можеш прийти зарядитись. Все. Це все, що нам сьогодні потрібно. Все інше працює. Вся система життєзабезпечення міста працює, працює достатньо надійно і злагоджено. Буде необхідність розгортати пункт незламності в повній мірі. Тобто генератор включили, буржуйку запустили, готуємо їжу. Від генератора підключили відповідно там плитку, термопот, закип'ятили водички, зробили чай. Ми до цього готові. У нас, в принципі, все це є. Ще частково запланована закупівля, ще майже 800 тисяч ми витратимо на те, щоб облаштувати всі ці пункти незламності більш розширено. По суті, пункт незламності – це пункт обігріву в розширеному форматі. Обіцяє Мінцифра, що Старлінків буде більше. Тому що це важливий елемент, зв'язок, і ми не можемо одним чи двома старлінками забезпечити все місто. Ну, це нереально. Якщо ми зробимо 2 точки, то все місто збереться там для того, щоб мати зв'язок. Тому їх має бути набагато більше. Тому чекаємо на такі можливості. Принаймні, можливо, знімлять мита на ввезення старлінків і зроблять більш зручний механізм сплати за користування щомісячно. Сьогодні не може бюджет заплатити за користування старлінком. Чому я кажу, що я сплачую особисто? Тому що механізм такий, що треба підв'язати картку. Підв'язана моя картка зарплатна, з неї списуються кошти. Все. І цей етап треба пройти. Тому степ-бай-степ ми привчаємось жити в цих нових умовах і рухаємось достатньо ефективно і отримуємо знання, які б раніше отримували проками. Сьогодні ми їх отримуємо за тижні, інколи за дні, інколи за години, через YouTube вивчили все і працюємо. Така ситуація. Був великий скандал в соцмережах, і там я прочитав одну відповідь, ну, досить цікаво, мені сподобалось. Валентин Гонцев. Женюшная сотрудница электроцеха, владеющая достоверным графиком отключений, возраст не имеет значения, о себе коротко могу вести задушевные беседы при свечах. Дуже поважаю тонкий гумор і молодець людина, яка це написала, бо насправді не існує цього графіку, його не може бути в таких умовах чіткого. Очікуємо, що найближчим часом генераторів в країні буде дуже багато і ціна на них суттєво зменшиться, їх можна буде використовувати більше. Але ще раз повторюю, кіловат-година з генератора коштує набагато дорожче, ніж з мережі, це теж треба враховувати. Бережемо себе, тримаємось разом, тримаємо запаси, заряджаємо всі свої гаджети, коли є електропостачання і чекаємо перемоги. Перемога все вирішить. Тільки через перемогу ми можемо відновлювати нашу країну і повертатись до нормального, комфортного життя. Бережіть себе. Дякую, Юрій Кирилович. Дякую за відповіді. Дякую словочанам за те, що присилаєте ваше запитання. До побачення.